Вітаю вас, друзі! Золотоноша Сіті на зв'язку, і з вами Дмитро Грановський. У нашій щотижневій рубриці «Золо Ньюз» пропоную оглянути події, які сталися в Золотоніській громаді за останній тиждень. До Свято-Успенського собору Золотоноші прибула чудотворна ікона Пресвятої Богородиці Страсна. Вона перебуватиме тут до неділі 4 липня. Протягом цих днів храм буде відкритий до 19-ї години, щоб кожен бажаючий мав змогу приклонитися і попросити милості у Божої Матері перед її чудотворним образом. З 1 липня в Україні скасовують мораторій на продаж землі. Відтепер купувати землю зможуть лише фізичні особи – громадяни України. Так триватиме 2,5 роки до 2024-го. Коли право купувати землю отримують юридичні особи, до 2024 року в одні руки не можна буде придбати не більше 100 гектарів землі. Далі – не більше 10 тисяч гектарів. З 1 липня в Україні зріс прожитковий мінімум. Зокрема, для дітей віком до 6 років цей показник зросте до 2013 гривень з 1921. Для дітей віком від 6 до 18 років – до 2510 з 2395. Працездатних осіб – 2379 замість 2270. Осіб, які втратили працездатність – до 1854 гривні з 1769. Через це виплати, які до нього прив'язані, також збільшуються. Це пенсії, допомога по безробіттю, допомога для дітей, аліменти тощо. У золотоніських школах завершився навчальний рік. 2 липня у Золотоніській громаді відбудуться останні випускні вечори для 11-класників. Золотоніська багатопрофільна лікарня зареєструвала у Національній службі здоров'я України 2 нових пакети. Пологова допомога у стаціонарному відділенні та супровід вагітних у амбулаторних умовах. Є сподівання, що у липні до діючих пакетів у лікарні доєднається ще й інсультний. Наразі медики працюють над впровадженням паліативного пакету. Паліативна стаціонарна допомога надаватиметься на базі гінекологічного відділення. В амбулаторіях та у поліклінічному відділенні Золотоніської багатопрофільної лікарні все ще існують черги пацієнтів. Однією з причин є повільне функціонування електронної системи, що стримує роботу спеціалістів. Лікар не може приймати наступного пацієнта, доки не завершить електронне оформлення попереднього відвідувача. На 1 липня у Золотоніському районі проти COVID-19 вакциновано понад 5 тисяч людей. Із них повністю імунізовані та отримали 2 дози майже 70%. Із загальної кількості більша половина – це жителі Золотоніщини. При міській первинній ланці створено 3 виїзні бригади, які обслуговують також жителів Драбова, Чорнобаю, Черкас і Канева. Окрім того, на базі міського центру первинної медико-санітарної допомоги створено 8 пунктів щеплення, 1 у місті та 7 в амбулаторіях району. Щеплення проводяться вакцинами Covishield, AstraZeneca, CoronaVac, Pfizer. Дорожники ПрАТ «Золотоноша-Рембут» підготували до асфальтування заїзд до дитячої установи «Сонечко» та краєзнавчого музею, а також провалює на центральній вулиці біля торгового центру «Лідер». У цьогорічних планах заасфальтувати заїзди до усіх дошкільних установ міста. Підрядна організація поклала тверде покриття на частині вулиці Тихо та Лесі Українки. Автомобіль для ямкового ремонту у Яр латає тріщини на міських вулицях і згодом відправиться у Благодатне. Тривають роботи з облаштування пішого фонтану на площі Героїв Майдану. Гранітною плиткою будівельники майже виклали східці і чашу фонтану, обладнали пандус для візочників. У річці Золотоножка через надзвичайні температурні атмосферні показники зафіксовано масове цвітіння води та, як наслідок, загибель рибних ресурсів. Та що ти таке кажеш? Мені здавалося, що це все брудні викиди та результати промислового виробництва. Забруднення річки відбувається винятково зі штучних причин. Принаймні так говорять в інтернеті. Що на це скажеш? Ну а щодо цього управління житлово-комунального господарства сказало наступне. Спека та застій річки сприяють масовому поширенню в ній синьо-зелених водоростей. Ті виробляють токсини, внаслідок цього у воді падає рівень кисню, який станом на ранок 26 червня відповідає 1 одиниці, при нормі не менше 6. Слід ретельніше перевіряти інформацію. Інтернет не завжди правий. Точність та достовірність – запорука успіху. Як вважають міські посадовці, у центрі сіл Золотоніської громади варто облаштувати квіткові зони. Який вигляд вони матимуть, залежить від пропозицій старост. Цьогоріч свято Івана Купала відбудеться у козацькому селі Кропивна, що входить до складу Золотоніської громади. Зазвичай це дійство відбувається на стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи, де нині триває прокладання комунікацій. Гарячий інтернет. Скручування копачків з автомобільних шин. Новий тренд у мережі TikTok. Забавка дісталася вже і до Золотоноші. Хе, а що поганого? Діти бавляться собі, нічого страшного не стається. В принципі, ми теж свого часу бавилися в якісь свої ігри. А наші батьки так і взагалі не є прикладом слухняності та належної поведінки.
Збурлялися камінцями, стріляли з рогаток, плювалися з трубок. Чим це гірше? Лише чергові поклик епохи. Хіба ні? А от якраз таки у цьому, друже, ти і помиляєшся. Підлітки викладають процес крадіжки у мережу і хизуються уловом та процесом злодійства. Викрадені копачки вони збирають у колекції, обмінюються ними тощо. От тільки це є порушенням закону і призводить до відповідальності. А тому будьте пильними і повідомляйте відповідні органи про подібне. А малолітнім зловмисникам прохання схаменутися. Всередині минулого місяця у Фейсбуці розгорілася палка суперечка з приводу перепалки диспетчера автобусної станції та чоловіка, якого він начебто не пускав до автобусу. Ми не гналися за сенсацією, а вирішили детально розібратися у цій ситуації. Незабаром читайте про це у газеті «Златокрай». У селі Вереміївка Чорнобаївської територіальної громади в акваторії річки Дніпро під час вилову риби впав з човна та тонув чоловік 61-го року народження. Тіло підняли на берег місцеві мешканці. Через кілька днів у селі Шрамківка Шрамківської територіальної громади під час купання в місцевому ставку втонув 37-річний чоловік. Потопельника підняли на поверхню водолази та передали працівникам Нацполіції. У Черкаській області поліцейські викрили розтрату бюджетних коштів, призначених для ремонту доріг. Сума згаданих бюджету збитків складає 503 523 гривні. Наразі обвинувальний акт відносно двох організаторів та трьох виконавців, які, зловживаючи своїм службовим становищем у період 18-20 років, незаконно заволоділи коштами однієї територіальної громади Золотоніського району, скеровано до суду. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на термін від 3 років та з конфіскацією майна. 34-річний мешканець села Дмитрівка, у якого під час сварки його 63-річний батько вистрелив з рушниці, доправлений до столичного інституту нейрохірургії. Він отримав тяжкі поранення. Шанси вижити високі, проте наслідки непередбачувані. Постраждалий потребує термінової допомоги, про що повідомили у одній із золотоніських груп у Фейсбуці та вказали реквізити для посильної кожному з нас допомоги. 4 липня розпочнеться перше магнітне коливання місяця. Наступне відбудеться вже 5 липня. Магнітна буря від 9 до 13 липня буде найбільш тривалою, але нестабільною за потужністю. Останнє серйозне магнітне коливання ви відчуєте 31 липня і триватиме воно впродовж однієї доби. Слідкуйте за нашим сайтом Золотоноша Сіті, а також спостерігайте за нами у соціальних мережах. Хе, нащо ті новини? Кому вони тобі це треба? Все одно одну брехню ліплять. Як отам воно все лепсько та вельми втішно під час кризи та пандемії. Хе. Події громади дозволяють тримати себе в тонусі, а також завжди знати все, що відбувається навколо, аби раптом не потрапити у безглузду ситуацію через незнання. Адже незнання ще ніколи не звільняло від відповідальності. Ну, не знаю, хлопці. Завжди виписую Златокрай і задоволений результатом. Он та й Федорівну привітали, а тамочки он і Петрівна мелькнула. То воно завжди лепсько. А оті всі ваші технології, компухтери, кому воно до дідька треба? Златокрай – це сила. А краще і виписуйте Златокрай, і читайте Золотоноша Сіті, аби точно нічого не прогавити. Дмитро Грановський, Руслан Галата, Золотоноша Сіті, Златокрай.